але не зміг. Оргін допоміг йому, капрал важко підвівся і стояв, похитуючись на ногах. Маленьких порцій порошку було недостатньо, щоб вдихнути необхідну кількість життя у кремезні дерев'яні фігури. Через 15 хвилин сяк-так устали й солдати. Оргін вишукував їх. Вони стали нерівною шеренгою, хитаючись і хапаючись один за одного. До дверей майстерні солдати йшли півтори години. Щоб перейти двір палацу, їм, напевно, знадобилася би ціла доба. Оргін Джус не став цього перевіряти. Викликавши ефрейтора, він розпорядився, вказуючи на доболомів, що ледве ворушились. У піч. Такий був кінець останнього взводу дерев'яної армії Оргіна Джуса. Перемога. Після втечі полонених минуло кілька тижнів. Протконогі поліцейські, яких послали у розвідку до фіолетової країни, повернулися з тривожними вістями. Прокрадаючись ночами, ховаючись за камінням і в ямах, вони підслуховували розмови і дізналися, що незабаром проти Оргіна Джуса виступить військо із кількох сотень мигунів, очолюване Страшилом, Залізним Дроворубом, довгобородим солдатом Діном Гіором та загадковим велетнем Дерев'яна Нога. Підготовка до походу йде дуже інтенсивно, готується якась особлива зброя. Мигуни навчаються військової справи під керівництвом Діна Гіора. Оргін Джус був уже такий зацькований, що вирішив далі не зволікати. Хай буде, що буде. Він викликав до себе головного державного розпорядника Руфа Білана і генерала Лана Пірота. «Я вирішив сам повести свою армію в похід», – оголосив він. «Час показати всім бутівникам, хто повелитель чарівної країни». Головний державний розпорядник зблід. Він перший розмовляв з розвідниками і знав про стан справ у ворога значно більше від того, що вважав за потрібне повідомити королю. Руф Білан розумів, що виступати на зустріч ворогові дуже небезпечно, і обережно почав. «Всемогутній королю, повелителю, без титулів, слухаю. Супротивник надто сильний, то ще не краще б нам зачинитися в мурах міста. Жалюгідний боягуз!» – заревів Лан Пірот, люто поводячи очима. «Моя хоробра армія розгромить будь-якого ворога!» «Молодець!» – похвалив його Оргін. «Учіться хоробрості в генерала, Руфе Білан. Але я дізнався, що у Діна Гіора мовчати. Як ви до мене звертаєтесь? Де мої титули? Чи я вже більше не король?» Зовсім збитий з пантелику Руф Білан замовк, і виступ у похід більше не обговорювався. Доболомів нашвидко почистили щітками від пилюки. Генерал виступив з короткою войовничою промовою, і армія у складі 163 солдатів, 17 капралів і палісандрового генерала вирушила на схід. Солдати щосили гриміли дерев'яними ногами по цегляній бруківці, розмахували палицями і робили страшні гримаси.
Орфін Джус їхав поряд з колоною верхи на своєму вірному ведмеді Топотуні. Переночували у полі. Солдати і капрали всю ніч простояли у строю, витріщаючи у темряву свої заспані очі. Орфін Джус спав дуже погано і прокинувся зовсім розбитий. Його долали недобрі передчуття, та відступати було вже пізно. Зустріч супротивників відбулася на широкому полі Смарагдової країни, обмеженому з заходу кількома фермами. Ще здаля Орфін Джус побачив фіолетову смугу, котра дедалі видовжувалася і ширшила. Це було військо мигунів. Попереду накульгуючи йшов велетень, дерев'яна нога. За ним дівчисько, опудало, залізний дроворуб, маленьке чорне звірятко і лев, який люто бив себе по боках хвостом із скитичкою на кінці. Поруч із мигунами крокували довгобороди солдати вартової брами. Орфін Джус затремтів. Йому раптом захотілося, щоб усе, що трапилося з ним тієї ночі, коли ураган приніс на його ферму насіння невідомої рослини, щоб усе це було лихим сном, і щоб він прокинувся у своєму мирному будиночку, з ганку якого виднілись величні снігові гори. «Генерале, командуйте відступ!» – закричав Орфін Джус. «Ми замкнемося в Смарагдовому місті, і там з нашими силами можна витримати облогу». «Направо, кругом!» – скомандував Лан Пірот, і його команду повторили капрали. Дерев'яне військо розвернулося, і Орфіна Джуса залихоманило. За зелених будиночків і парканів, зливаючись зеленню трав і кущів, висипали повсталі жителі Смарагдової країни. Городяни і фермери, озброєні заступами, вилами, косами і просто кілками і тичками, висмикнутими з огорожі, лавою заповнили все поле. Відступати було нікуди. А в цей час передова лінія мигунів розступилася, і наперед викотили здоровенну гармату, що її висверлили із товстої колоди у мільці зброярі Лестера. Доболоми завмерли від несподіванки. Генерал Лан Пірот роззявив рота, але не встиг нічого сказати. Гармата почала дрижати, потім задвихтіла сильніше і сильніше, і нарешті вистрілила, випустивши хмари диму. А на голови доболомів згори полетіли палаючі ганчірки, солома, сміття. Зброярі Лестера з криком попадали на землю. Порох, виготовлений за рецептом Чарлі Блека, виявився надто сильним. Гармата тріснула після першого ж пострілу. Врешті й одного пострілу виявилося достатньо. Армія Орфіна Джуса з жахом кинулася навтьоки. А сам генерал мчав найпруткіше, не розбираючи дороги, затуляючи руками свою поліровану голову, адже тепер він знав, що таке вогонь. Мигуни скористалися панікою супротивника і стали ловити доболомів, котрі покинули зброю. Кожного доболома вони акуратно зв'язували по руках і ногах і складали в стоси. Орфін Джус вирішив рятуватися втечею. «Топотуне, швидше назад, у Смарагдове місто!» – гукнув він. Та цієї ж миті Чарлі Блек кинув ласо і зашморг міцно затягнув тулуб колишнього короля. Джус дав старчака на землю, а Топотун, одразу втративши войовничий вигляд, став на задні лапи і смиренно чекав, коли до нього підійдуть мигуни.
Чарлі наблизився до Орфіна. «Ех, приятелю, скільки добра ти міг би зробити завдяки своєму Порошкові», – сказав він. Орфін злісно дивився на нього і мовчав. Мигуни і жителі Смарагдової країни обіймались, вітали один одного з перемогою, танцювали, співали пісень. Угледівши страшила, городяни і фермери кинулися до нього, підхопили, високо підняли над натовпом. Залунали вітальні вигуки: «Хай живе наш правитель Страшила Мудрий! Слава правителю Смарагдового міста!» Страшило Мудрий, міцно тримаючи в руках золоту палицю, гордо розкланювався на всі біч. Він був у новому костюмі. Мигуни пошили йому новий ширококорисний капелюх із золотими балабончиками, і правитель Смарагдового міста постав перед своїми підлеглими у повному параді. Так само палко, як і Страшила, вітали і залізного дроворуба. Усі знали, що він на перший же заклик прибув другові на допомогу і мужньо переносив з ним тягар тюремного ув'язнення, не шкодуючи себе, до останнього бився з солдатами Енкіна Фледа і визволив країну мигунів. І врешті він був такий неймовірно блискучий, сяючою лійкою на голові, жителі чарівної країни не знали, хто такі моряки, бо в них не було моря. Але вони лишились про моряків найкращої думки, зустрівшись з одним із них, який так самовіддано боровся проти підступного Орфіна Джуса. Людям усе подобалося у Чарлі Блеці. Його величезний зріст – і засмагле обличчя зі сміливими широкопоставленими очима, і добра усмішка, і навіть дерев'яна нога, котра, між іншим, спричинила хибну думку про те, що моряки – люди з однією дерев'яною ногою. Еллі і Чарлі Блека, який йшов поруч з нею, закидали квітами, їм тисли руки, жінки обіймали і цілували. Еллі, нітрохи не лякаючись сміливого лева. Йому теж дісталася його частка поздоровлень і вітань. Усім би було відомо, що він покинув своє лісове царство і на поклик Еллі здійснив тривалу мандрівку до країни жуванів, а дорогою дивом врятувався від страхітливих шаблезубих тигрів. І він разом з Еллі та Чарлі Блеком брав участь у звільненні Страшила і Дроворуба із тюремної вежі. Крихітні дівчатка йшли поруч із сміливим левом, виймали із своїх кісок стрічки і вплітали їх до левової гриви, внаслідок чого та перетворилася на тисячу кісок. Народ вітав Діна Гіора, Фараманта, Лестера. Згадували, як Дін Гіор і Фарамант хоробра захищали море Смарагдового міста від доболомів Орфіна Джуса, як маленький Лестер кинувся під ноги лютому капралу Ельведу, рятуючи від смерті Еллі та їх друзів. Та чи не найбільше похвали випало вислухати Кагикар? Адже це вона торік подала Страшилові ідею розжитися на мозок,
вищого смарагдового міста не мала б такого дивовижного, єдиного у світі правителя, напханого соломою. Це Каги-Кар здійснила дуже небезпечну подорож через гори і пустелі у нікому невідомий Канзас, по Еллі і її дядечка, бо лише вони могли здолати лиходія Урфіна Джуса. Вітали й Тотошка, тому що він здійснив... Ні, він не здійснював ніяких подвигів, але він так любив свою маленьку господиню, так самовіддано ладен був іти заради неї на будь-які небезпечні справи, що, звичайно ж, заслужив свою долю ласки й похвали. Його передавали з рук в руки, ним захоплювались, гладили його м'яку шерстку, і розумні очі Тотошка переможно сяяли торжеством. Він бурмотів про себе: «Побачив би мене зараз Хвалько Гектор! Ручаюсь йому ніколи не звідати такої шани!» До вечора тривало народне гуляння з піснями, танцями, іграми. А ввечері мигуни вирушили на батьківщину. Залізний дроворуб не пішов з ними. Він вирішив побути з Еллі, поки вона перебуватиме у чарівній країні. Городяни і фермери Смарагдової країни переночували у полі і вранці веселою юрбою рушили назад. Вони вели роззброєних дерев'яних солдатів і поліцейських. Урфін Джус йшов сам, без конвою. Люди теж цурались його. І в колі похмурих облич і ненависних поглядів колишній диктатор почував себе ще гірше, ніж коли б його ув'язнили. Урфіна не зв'язували рук, вільними були й його ноги. Та куди він міг би втекти в країні, де його ненавидів, здавалось, кожен кущ і кожен камінь? Знову зелені окуляри. Наближаючись до Смарагдового міста, Чарлі Блек завдяки своєму високому зросту перший побачив біля воріт невеличку купку людей у дивних позах. Підійшовши ближче, всі роздивилися, що ці люди стоять на колінах, а потім упізнали в них розпорядників і радників колишнього короля. Почувши ще напередодні про розгром армії Урфіна Джуса, вони вирішили добровільною здачею і каяттям полегшити свою долю. Тепер зрадники стояли навколішки у старому подертому одязі, низько похнюпивши непокриті обсипані курявою голови. Але серед них не було найпідлішого зрадника Руфа Білана, котрий перший зрадив рідне місто, пустивши до нього ворога. На допиті з'ясувалося, що Руф Білан зник іще ввечері. Хлопчаки, які гралися біля воріт, бачили, як він пробіг у напрямку тюремного муру. Мабуть, там він і сховався. Залізний дроворуб, моряк Чарлі та Лестер рушили туди в супроводі юрби цікавих. На площадці і всередині вежі колишнього королівського розпорядника не знайшли. Та з клаптів одягу, що зачепилися за отвір у дверях, стало зрозуміло, що зрадник протиснувся в дірку і втік підземним ходом, який він відкрив для себе під час розгляду справи про втечу страшила і дроворуба. «Я дожену його», – мовив залізний дроворуб, пошпоривши сокиру на землю. «Я з тобою», – сказав Чарлі Блек. «І я», – сказав Лестер. Та дроворуб відмовився від їхньої допомоги і пішов знайомим ходом, яким вони втікали із тюремної вежі після визволення. Поминувши довгий коридор,
Дроворуб вступив до печери Шестилапого. Його залізна хода лунко котилася під скелястим склепінням. І він, який бачив у темряві так само, як і при світлі, помітив, що попереду промайнула маленька гладка фігурка. Сліпий божевільний жах гнав уперед Руфа Білана. Наздоганяючи його, дроворуб кричав: «Вертайся, божевільцю! Ти там загинеш!» Та втікач повернув кудись у бік і зник у лабіринті вузьких підземних ходів. Дроворуб шукав його довго і даремно. Він повернувся назад, і відтоді доля Руфа Білана довго лишалася невідомою. Разом з головним розпорядником залишив палац і пугач Гуамоко. Він не чекав від переможців нічого доброго для себе. У місті вважали, що Гуамоко допомагав Урфіну Джусу в його злих чаклунських справах, хоча насправді Урфін в останні місяці не звертався за порадами до пугача. Сидячи на плечі у Руфа Білана, Гуамоко бурчав: «Я завжди вважав, що з Урфіна не вийде путящого чаклуна. Звідки у тобі візьметься зло, якщо ти не їси щодень павуків і п'явок? Гінгема у цьому відношенні була зразкова і чаклунка, а Урхін просто пустоцвіт. Піти з Біленом до тюремного муру Гуамоко відмовився. Він піднявся з його плеча і, важко змахуючи крилами, полетів до сусіднього лісу. Там він поселився в дуплі могутнього дуба і вимагав від тутешніх пугачів та сов платити йому данину, інакше він, учень Гінгеми, нашле на них нечувані біди. Настрахане птаство скорилося і стало справно приносити Гуамоко мишей і пташок, а він, коли був у доброму гуморі, збирав навколо себе велику зграю слухачів і ділився з ними багатими спогадами із своєї чаклунської минувшини. Коли залізний дроворуб та інші повернулись до воріт, їх зустрів знайомий усім, окрім Чарлі Блека, блиск великих смарагдів. Майстри-ювеліри, стоячи на довгих драбинах і звішуючись зверху в люльках, вставляли у браму і стіну дорогоцінні камені, видобуті із комор палацу. Смарагдове місто знову стало смарагдовим. Під аркою їх зустрів бортовий із зеленою торбиною на боці. «Прошу надіти зелені окуляри», – суворо мовив фарамант, розкриваючи торбину, наповнену окулярами. «Без зелених окулярів до смарагдового міста входити забороняється. Такий наказ Гудвіна, великого і жахливого. Відлітаючи до свого друга, великого чарівника Сонця, Гудвін попередив нас, що жителі міста ніколи не повинні знімати зелених окулярів, і що порушення цього закону викличе страшне лихо. Закон було порушено, і страшне лихо спіткало нас». Усі покірно наділи окуляри. Надів їх і Чарлі Блек. І все перед очима його заіскрилось, заграло чарівними переливами найрізноманітніших відтінків зеленого кольору. Присягаюсь і...
ані звуку. Дін-Гьор самозакохано вдивлявся у дзеркальце і любовно розправляв пасма бороди. «Дін-Гьоре!» – закричали присутні, а залізний дроворуб щосили загупав топорищем по перилах огорожі. Та Дін-Гьор нічого не чув. Приваблена шумом із вікна випорхнула Каги-Кар і гукнула на вухо фельдмаршалу: «Отямся! Там унизу друзі!» Отямившись, Дін-Гьор поглянув униз. «А, це ви?» – сказав він. «Я, здається, трохи замислився. Тепер, коли армія Джуса була розбита і Смарагдовому місту більше не загрожувала небезпека, довгобородий солдат знову, як і раніше, став неуважним диваком. Міст опустився. Брама розчинилася, і залізний дроворуб та його супутники увійшли до тронної зали палацу, де колись Гудвін, великий і жахливий, з'явився перед ними у вигляді багаторукого і багатоокого чудовиська. Тепер на троні поважно сидів Страшило, біля нього стояла Еллі у срібних червичках і золотій шапці, лишались сміливий лев і Тотошко у золотих ошейниках, на спинці трону сиділа Каги-Кар. Уздовж стін, усміхаючись і перешіптуючись, юрмились придворні. Ті, котрі не пішли прислужувати Орфіну Джусу. Вони тепер страшенно цим пишалися і виставляли на показ свою відданість Страшилові Мудрому, чекаючи за це винагороди. Страшило зійшов з трону і ступив 5 кроків назустріч гостям, що придворними було оцінено як знак великої ласки з його боку. А потім до зали внесли столи, заставлені всілякими смачними наїдками і напитками. Розпочався бенкет, веселий і радісний, і тривав він до самого вечора. Жителі ходили святково в убранні, і часи панування Орфіна Джуса – здавалося їм лихим сном. Через кілька днів відбувся суд над Орфіном Джусом. Жителі Смарагдової країни пропонували послати його в рудники. «Друзі, – сказав Чарлі Блек, – а чи не краще залишити цю людину на самоті з собою?» «Слушно, – сказала Еллі. Це буде для нього найтяжчим покаранням. Нехай поживе серед тих людей, яких хотів собі підкорити. Нехай усе нагадує йому про його жахливі наміри і вчинки». «Ти це здорово сказала, Еллі», – вигукнув Страшило. «І я з тобою згоден». «І я», – сказав залізний дроворуб. «І я», – сказав сміливий лев. «І я», – додав Тотошко. Каги-Кар хотіла щось заперечити, та цієї хвилини жителі Смарагдової країни так гучно закричали «Ура! Хай живе Еллі та її друзі!», що їй довелося промовчати. А Орфін Джус, звільнений з-під варти, пішов, куди очі бачать, супроводжуваний свистом і улюлюканням городян та фермерів. Тепер треба було вирішити, що робити з дерев'яними солдатами і поліцейськими Орфіна Джуса. «Спалити їх!» – гукнула Каги-Кар. Страшило приклав пальця до лоба і попрохав не заважати йому думати. Запала глибока тиша. Після довгих роздумів Страшило мудро і сказав: «Палити їх ми не будемо, це не по-господарськи.
Треба зробити з доболомів сумлінних працівників на загальну користь. А справ у нашій країні багато. Якщо доболоми дерев'яні, то вони найбільше розуміються на деревині. Тож нехай вони будуть садівниками і лісниками. Вони найкраще від усіх доглядатимуть за деревами. Добре було б, щоб ще вставити кожному з них мозок, та, на жаль, у них не порожнисті голови. Страшило виголосив довгу промову і в душі був нею дуже задоволений. Промова була вислухана з величезною увагою. Залізний дроворуб мовив: «Треба поставити дерев'яним солдатам нові добрі серця». «Але ж у них зовсім немає сердець», – заперечив Страшила. «Тоді я не знаю, як з ними бути», – засмутився дроворуб. Страшило знову попрохав час на роздуми. Цього разу він думав понад годину і так напружено, що голова його найжачилася голками та шпильками. Натовп жителів дивився на приятеля з благоговійним жахом. Нарешті Страшило ударив себе по лобі. «Я придумав», – вигукнув він, і площа радісно охнула. «Оскільки у дерев'яних солдатів немає ні мозку, ні серця, то вся заковика тут в обличчях. Урфінджус недарма вирізблював їм такі страхітливі пики. Варто їм зробити веселі усміхнені обличчя, і вони поводитимуться зовсім інакше». Пропозиція Страшила видалася діловою. Про всяк випадок варто було спробувати. Дослід вирішили провести над палісандровим генералом Ланом Піротом. Його привели і поставили перед столом суддів. «Скажіть, генерали, – запитав його Страшило, – чи ви знайдете ви себе винним за всі ті вчинки, які скоїли?» «Ні, не визнаю», – браво відкарбував генерал. «Я все чинив за наказом свого короля». «А якщо вас відпустять і дадуть вам у підлеглість солдатів, що ви робитимете?» Генерал так люто скривив обличчя, що діти, котрі стояли у натовпі, злякалися і заплакали, а Тотошко голосно загавкав. «Що робитиму?» – хрипко пробасив полководець. «Воюватиму, грабуватиму, у цьому все моє життя». «Вивезти його», – наказав Страшило. Генерала повели в майстерню палацу, де на нього вже чекав найвправніший різьбар смарагдового міста. Робота тривала довго, години зо три, але жоден городянин не покинув площу. Всім було цікаво дізнатися, чим же скінчиться цей дивний дослід. Нарешті з мосту зійшов веселий, усміхнений чоловік, у якому впізнали Лана Пірота лише по палісандрових візерунках на його голові. Лан Пірот, наспівуючи та пританцьовуючи, пройшов крізь натовп, який розступився і зупинився перед столом судової колегії. «Ви, здається, хотіли мене бачити?» – запитав він дзвінким приємним голосом. «Так», – сказав Страшило, – «хто ви такий?» «Хто я?» «Справді, хто ж я?» «Слово честі, не знаю». Змінивши обличчя, Лан Пірот змінив і характер, і геть забув своє минуле. «Вас звати Лан Пірот», – сказав Страшило. «Так-так, звичайно, мене звати Лан Пірот. Як це я міг забути?» «І ви вчитель танців», – підказала Еллі,
котрій дуже сподобалися нові витончені манери Лана Пірота. «Саме так я учитель танців. Де мої учні? Де мої учениці? Я ж тремчу, так хочу дати їм перший урок». Ілан Пірот, наспівуючи і пританцьовуючи, попрямував з площі, а за ним юрбою побігли хлопчики та дівчатка. Коли пристрасті дещо вляглися, натовп одноголосно ухвалив присвоїти Страшилові такий титул: «Страшила – тричі премудрий правитель Смарагдового міста». Закінчення. Минуло декілька днів. До боломів, обернених на веселих і працелюбних лісників, відправили у країну жуванів у ліси. Їм було звелено знищити шаблезубих тигрів, і вони з цим завданням успішно упоралися. А для Еллі і Чарлі Блека настав час прощання зі Смарагдовим містом. Тепер, коли шлях до країни жуванів став вільним, треба було поспішати додому. Страшила, залізний дроворуб і Лев вирішили попрощатися біля міського муру. Так порадив їм Чарлі Блек, бо далеко. Нехай це буде мій прощальний подарунок другові. Розчулений Чарлі Блек не став відмовлятися і дбайливо сховав дорогоцінний камінь. Еллі зі слізьми на очах гладила любе, розцяцьковане обличчя Страшила, обіймала поліроване тіло залізного дроворуба, розчісувала пальчиками гриву сміливого Лева і говорила друзям лагідні прощальні слова. Троє правителів чарівної країни обняли востаннє Елі й Тотошка і потисли руку Чарлі Блеку. Моряк, Елі й Тотошка дружньо розпрощалися з вартовим брами і віддали йому зелені окуляри.